Мені дуже приємно, що ви зараз тут всі зі мною. Я справді молодець, хлопець молодець. Я насправді думав, що вас буде тут менше. Поленд? Тут є Польща, так? Боже, що ви зі мною робите таке? Дякую за те, що ви тут. Дякую за те, що сьогодні ми з вами зможемо зробити щось унікальне, щоб цей вечір кожен запам'ятав надовго. Так як ви тільки прийшли, я вам пропоную трошки потанцювати. Добре? Раз в житті чув свою адресу фразу «А ким, ким ти будеш потім?» Твоя мрія – це нічого. Готові сказати? Не пам'ятай, коли ми були разом, не пам'ятаю. Чи ти хотіла бути? Не пам'ятаю. Чи вже прийшла до мене ти? Ні, не ти. Не пам'ятаю, коли ти хотіла жити. Не пам'ятаю, як ти виривала квіти. Я ще не знаю, правда то чи може ні. Не пам'ятаю нічого. А ти не ответишь словами.
мені щось даде грудь, но ти понимаєш, що я не смогу уснути, серце больное. Все пісня у мене в грузі, ти все понимаєш, а ти... Песня, яка називається «Світ в полоні». І вона дуже для мене важлива, тому що коли я її писав, я дуже турбувався за те, щоб не зійти зі свого якогось шляху, не зійти своїх почуттів. Знаєте, таке слово, не забутися, так? Дякую Богу, що я написав цю пісню і що ви її також полюбили. Одне питання, а що це таке? Хтось скаже, так? Ти об'єдняєш нас своїм творчеством. Це для мене щось неймовірне і вперше, тому що такого у нас ще не було за всі концерти. Знаєте, я можу сказати одне. Дякую, що ви даєте мені змогу об'єднувати. Насправді все, що чим можу віддячити я, то... Ми тебе любимо!
Я не плачу, мені просто жарко. Я вас дуже-дуже люблю, Львів. Дякую вам. Зараз мені дуже хочеться, щоб вся зала танцювала. Вся. Якщо справді я вас об'єдную, то, будь ласка, давайте зробимо так, щоб всі дізналися, що це об'єднання, воно перевертається у танець. Добре? Я дуже хочу вам сказати таку річ. Знаєте, коли нам кажуть, що не веди себе як дитина, то хочу сказати одне. Навіть... Мама і папа, а ну руку вверх, догори. Хто тут дорослий? Давайте, давайте, давайте. Мені дуже щас зараз цікаво. Це все? Там щось те також бачу. Підіймайте руки, я хоч побачу, скільки. А дайте світло. Йо! Ну, добрий вечір тоді. Чесно, дякую вам за таких. За ваших дітей, які мотивують інших людей робити те, що вони роблять. Я зараз про себе кажу. Дякую, що маю змогу писати музику, і мені є для кого це писати. Oh, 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 oh
it's around. Oh, I wait, I wonder, can we wonder? Вкладував цю першу пісню, щоб кожна людина, яка знаходиться, прислухати її, яка знаходиться в залі, яка знаходиться вдома і слухає пісню у плеєрі, розуміли, що всі ми у цьому світі. Не буду переводити на українську мову, тому що це назва пісні. Тому що всі ми не одинокі. Yeah.
Люблю, обережно. Чекайте. Вау! А хто це робив, скажи? Сама? Я зрозумів. Хто саме робив ще раз? Хто це робив? Ідеш за куліси. Ось дівчина сидить на хлопці, так? Я ж казав, хлопець молодець. Дякую. Це також перший, так? Я хочу, щоб кожен загадав бажання. Добре? Добре! Це ніби сніжна куля. Але вона не сніжна, а золота. Я хочу, щоб всі наші золоті справді мрії збувалися. Зараз кожен з вас загадає бажання. Добре? Так. Давай. Загадуємо бажання. Половина років назад я мріяв зробити команду, зробити музичний проєкт, який зможе, зараз буду плакати, розумієте, який зможе мотивувати людей, який зможе змінювати нашу якусь систему, нашого мислення спочатку, а потім змінювати всесвіт кращому, кращому. І мені здається, у нас з вами це виходить. Точно виходить? Так! Україна. Дякуємо тобі! За те, що коли я був в Португалії у Лісабоні зі своєю молодою командою, команда, яка хоче, як ми вже казали, змінити нас спочатку самих. Твоя команда найкраща! Дякую. Це ви найкраще. Не було б вас, не було б нас. Дякую. Дякую за те, що коли ми були у Лісабоні, ви так вболівали за нас. Я пишаюся вами, пишаюся Україною, пишаюся тим, що я українець. Дякую за те, що ви давали мені таке натхнення там, ви собі уявити не можете. Дякую, що я заговорив українською. Don't stop on loving the trial. Had to unravel, tangle all my innocence aside. Face me to the server. Cause you are mine. Nothing but you will set you on fire.
calls you a liar. Fear we can survive. Nothing but your will sets you on fire. Небо спало, не мосты. Yeah.